Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома. А зараз ми будемо перевіряти зіркову орфографію, бо це раунд правопис. Це не про мене. Кожна команда має по 120 секунд, аби правильно написати якомога більше слів, які я буду вам називати. Літери в словах по черзі називають усі учасники команд. Кожне повністю правильно продиктоване слово дарує вам один бал. Окей. Поїхали. Перше слово. Команді Дантеса. О, Боже, нарешті. Добре. Поїхали. Давайте. Час пішов. Екскаватор. Е. К. С. К. А. В. А. Т. О. Р. Браво! Відзеркалювати. В. І. Д. З. А що? Лобіювання. Вибачте. Лобіювання. Л. О. Б. І. Б! Я звідки знаю? Українською одна. Все, забираю. Ю. В. А. Н. Н. Я. Антиоксидант. А. Н. Т. І. О. К. С. І. Д. А. Н. Т. Урос. О, Боже, яке слово. У. Р. О. Р. Який? З. Урорси. Стрімголов. Що за слово? Урорси. Стрімголов. С. Т. Р. І. М. Г. О. Л. О. В. По-батьківськи. Ну, ваш... Ну, а просто брати. Так, просто потрібно слухати. Ні, легко, нормально. Віддзеркалення. Я тупанув. Ну, я в що? Де я, де правопис. Мисі до Наді, Надя знає, що робить. Ну що, друзі, ви готові? Ми готові. Ми не готові, а добре. Час пішов. Свавілля. С. В. А. В. І. Л. Л. Я. Завтовшки. З. А. В. З. Д. Завтовшки. Жовто-гарячий. Ж. О. В. Т. О. Г. А. Р. Я. Ч. И. Й. Авіадиспетчер. А. В. І. А. Д. Е. С. П. Вау. Е. Т. Ч. Е. Р. Я. Як найдужче. Я. К. Не. А. Ч. Д. У. Ж. Ч. Е. Світло-сірий. С. В. І. Т. Л. О. С. Напівфабрикат. Н. А. П. І. В. Ф. А. Б. Р. І. К. А. Т. Єс. Пріоритетність. Ф. Р. І. О. Р. І. І. Нічого. Зап'ясний. З. А. П. Апостроф. Я. С. Н. Перекоти поле. П. Е. Р. І. Ре. Перекоти поле. Перекоти. Все. Все одно. Добре. Юра, я хочу потиснути руки, що в наших командах саме ми даємо те, що треба цій грі. Профтикуємо. Але, здається, у нас трішки більше, ні? А зараз дізнаємось. Команді Дантеса вдалося правильно написати 4 слова. Нормально. Команді Ткача – 5. Все, ми майже близько. І загальний рахунок – 10-9 на користь Дантесівців. О, ми виграємо трошечки.